Сьогодні будемо малювати опільську писанку. Опільська писанка незвичайна тим, що єдина в Україні немає чіткого поділу на частини. На темному фоні біло-жовто-червоні візерунки довільно оплітають поверхню яйця. Сьогодні будемо малювати жар птицю. Це символ відродження, перемоги птаха Фенікс. І зорі, зірка – це око Бога, як символ Божої присутності в нашому житті. Візерунки як олівцем, так писачком бажано вести в напрямку від себе, тому що писанка – це його оберіг, а таким рухом якби відганяється зло від людини, якій ви хочете подарувати ту писанку. Перед початком писанки краще помолитися, приступати до написання писанки з добрим настроєм, з гарними побажаннями. Якщо задумали, кому даруєте цю писанку, то думати можна про цю людину. Це дуже важливо, тому що писанка – це оберіг. Це не просто сувенір, не просто подарунок, це оберіг для тої людини, якій ви її будете дарувати. В нашій опільській писанці можуть використовуватися і символи безкінечника, зорі або ружі, сонця. Особливо часто зустрічається гілочка з ягідками, яка символізує пробудження природи, життя. Птахи символізують душі людей, особливо душі людей, які відійшли у потойбіччя. Безкінечник символізує безперервність життя. Життя не закінчується тільки земним існуванням, воно продовжується в дітях. Як оплітає писанку, так воно і йде по кругу завжди. Квітка символізує людину і більше всього дітей. І якщо ви даруєте писанку, на якій намальовані квіти, це може означати, що ви бажаєте цій людині, щоб в неї народилися діти. Ура! Можна фарбувати останній колір. Кольори теж мають своє значення. Білий колір символізує чистоту, жовтий – радість, тепло, сонце. Червоний – це любов, пристрасть. І чорний – це має такі трошки різні значення. Він може бути як символом багатства і щедрості землі, так і чогось містичного і потойбічного. В даному випадку він символізує родючість землі, тому що опілля – землеробський регіон. Писаночка готова. Наша жовтогаряча пташка біля чарівної квітки летить в нічному небі поміж зорями. Важливо відроджувати якісь свої традиції. Кажуть, де багато, там приб'ється ще, де мало, залишиться і без того, що є. Мені б не хотілося, щоб наші талановиті люди розсіювалися до центрів. Мені хочеться, щоб це ми були центром, де виготовляються наші опільські писанки. Нам є чим пишатися, нам є що любити.